Без шкіл, дитсадків, без розваг, зате зі спецпропусками. Замість квитків у Києві локдаун подовжили до кінця квітня, а все тому, що хворих не менше. У лікарнях немає вільних ліжок і найстрашніше, що заповнені дитячі реанімації. Тож як живе столиця у режимі суворого карантину і що потрібно для одужання Червоного Києва, розкаже Даніл Снісер. Оце біле, це нема легень, це вони не дихають. Це рентгенівський знімок однієї з наймолодших пацієнток дитячої інфекційної лікарні в Києві. У дитини уражено понад 50% легень. Як кажуть самі лікарі, їх спалив ковід. Із діагнозом коронавірусу лікарні зараз 41 дитина, більшість дошкільнята, п'ятеро на кисневій підтримці і один маленький пацієнт у реанімації. Ви ж бачите, що він такий підступний цей ковід, що не знаєш, де по чому вдарить. Сьогодні тільки поступив. Ще буду здавати всі аналізи. Вони не бачать самому, що відбувається в лікарні. Люди не розуміють, наскільки це все серйозно. Минулого тижня, кажуть лікарі, кількість госпіталізацій почала потроху зменшуватися. Переконані, це результат запровадженого у столиці локдауну. Якщо у нас кожен день до цього було 20-25 надходжень, то зараз ми бачимо десь біля 10. Та якщо подивитися на загальну статистику захворювань, вона не така оптимістична. Лише за минулу добу у столиці від коронавірусу померли 47 людей. Майже 1500 захворіли. І київська влада на такі цифри відреагувала подовженням ще на 2 тижні локдауну. Жорсткі обмеження діятимуть до 30 квітня. Заклади громадського харчування працюватимуть тільки на виніс чи доставку. Залишаються закритими всі школи і дитячі садочки. Весь громадський транспорт, наземний і метро працюватиме виключно за спеціальними перепусками. Таку новину кияни сприйняли по-різному. Не підтримують локдаун здебільшого ті, кого нові правила залишили без роботи. Плохо, чесно. Тому що, наприклад, я на роботу не можу достатися, сиджу вдома, а кушати хочеться. Все ж таки Великдень іде, і треба якимось чином людям щось купити, кудись під'їхати. Проблема. Спецперепустки для проїзду у столичному транспорті отримали загалом 500 000 людей. Діятимуть вони до зняття обмежень. Документи особисто при вході в тролейбуси і трамваї перевіряє кондуктор або водій. А от кількість маршруток на дорогах столиці скоротилася суттєво. Через збитковість перевізники відмовляються відпускати автобуси у рейс. Ті ж з водіїв, які наважуються виходити на маршрут, не дотримуються карантинних обмежень. Не слідкують ані за кількістю пасажирів, ані за наявністю у них перепусток для проїзду у громадському транспорті. Так виглядає маршрутка зсередини в годину піки. Це при тому, що дозволена кількість пасажирів у салоні під час локдауну не може перевищувати 50% від характеристик транспорту. Подібна картина й у метрополітені зранку і надвечір. Переповнені вагони, натовпи людей на ескалаторах і платформах. І, звичайно, жодної соціальної дистанції. До речі, перепустки в підземці перевіряють прискіпливо. На кожному вході чергують правоохоронці. Вони контролюють охорону громадського порядку, вони проводять профілактичні бесіди з людьми, з дебоширами, якщо вони агресивно поводяться. Якщо ж ситуація із захворюваністю на ковід до 30 квітня в Києві не покращиться, локдаун подовжать на всі травневі свята. Даніл Снісер, Олег Невідомський, подробиці, телеканал Інтер.